2023. У цей непростий час були люди, які зробили цей рік особливим. Владислав – 23-річний мукачевець, який мав велике майбутнє чемпіона, але змінив боксерський ринг на поле бою. Він з дитинства займався боксом. Коли почалася війна, пішов воювати за прикладом батька, який також на фронті. Військову службу я починав спочатку у військовій академії в Одесі. У мене батько військовий, і як тільки почалася війна, в 3-й годині чи в 4-й ранку ми вже всі були в частині зібрані і готові до виконання. Гинуть кращі з кращих людей на цій війні. Це просто цвіт нації. Це люди патріотично налаштовані, за якими майбутнє нашої держави. Я дуже сильно хочу, щоб якщо одні люди воюють, то щоб інші, які вдома, там розуміли це дуже сильно. Михайло Батрин – заробітчанин, який пішов добровольцем на передову. На фронті був санітаром і рятував поранених. Під час обстрілу також отримав поранення, але вижив. І був нагороджений відзнакою президента. У нас бив танок і отримав поранення у осколок фугасне. Я дуже дякую лікарям нашим, що я живий. І побратимам. Подякую побратимам, що не залишили. Щоб винесли, щоб війна закінчила, щоб там люди не загибали, не страдали. Троє побратимів 128-ї Закарпатської бригади, які разом пройшли через багато битв – Олександр, Іван і Павло. Експедитор на фірмі «Морозива», працівник супермаркету та звичайний робітник – воювали на найгарячіших напрямках і продовжують захищати нашу країну на передовій. Оборона Запоріжжя, це був Херсон наш доблесний, який ми освобождали, Бахмутський напрямок, це Яковлівка, Солідар. Всі мої побратими без виключень, це герої, перед якими можу сміло я сам вклонитися. Підтримуйте армію, вірте в нас. Не забувайте, що війна ще в Україні йде, і йде не дуже легким путем. На війні я знайшов собі ще дуже багато братів, так як в мене немає ні одного брата, всі сестри, тут я знайшовся дуже багато. І дуже багато кому я довіряю, як собі. Війна коснеться по-любому всіх, рано чи пізно, тому що ми там всі закінчуємося потроху, там, ну, ми там теж не вічні всі, розумієте? Так що... Треба йти, треба захищати, тому що якщо не ми, то ніхто. Віталій Золотарьов – 33-річний мукачівський штурмовик 128-ї Закарпатської бригади, який пройшов важкі бої на Запоріжжі та Херсонщині. Підрозділ Віталія 17 днів тримав оборону Бахмута. У мене є така стрічка, товариш мені подарував її. Тут псалом, як оберіг, і вона у мене знаходилася під час крайнього бою. Коли мене поранило, вона знаходилася у мене в кишені рукава лівого. І фактично все, що там знаходилося, от в цій кишені його порозривало. І от стрічка теж пробила її. Але, ну, можливо, це якось теж врятувало. Працівник Мукачівської міської ради Володимир Буднік. До війни Володимир працював в управлінні міського господарства. Після вторгнення одразу став на захист. У складі 115-ї окремої механізованої бригади брав участь у звільненні окупованих територій, боях на Донецькому та Луганському напрямках. Я не військовослужбовець, але вирішив зробити все від себе можливе, свої якісь навики, для того, щоб можна було долучитися до Збройних сил України, для того, щоб захищати ненько Україну. Найважче – це коли твого побратима немає. І ти нічого своєму зробити не можеш. Рівняти, я думаю, кількість людей – це було б неправильно. Тому що кожне життя – це є найцінніше.
Валентин Вракін, офіцер медичної служби, щодня ризикує життям, щоб евакуювати поранених бійців з поля бою. До війни працював у Мукачівській лікарні, а зараз відповідає за роботу медпункту на передовій гірсько-штурмового батальйону 128-ї бригади. Цього року на фронті під час обстрілу Валентин втратив найкращу свою колегу – бойову медикиню з Мукачева Надію Хрупіну. Найважчий момент це був, коли ми втратили, це наш медик Хрупіна Надія Олександрівна, одна з найкращих медиків, медикинь. Вона загинула в результаті танкового обстрілу нашої точки евакуації. Хотілося б звернути увагу на ще раз на Збройні Сили, да? Ще раз не забувати донатити, допомагати, тому що реально зараз одні з, напевно, найскладніших часів для нашої армії. І зараз армії необхідна допомога, як ніколи раніше. Отець Андрій Алєксєєв, який уже 4 роки є військовим капеланом 128-ї Закарпатської бригади. Він відчував серцем, що має бути поруч із нашими захисниками на передовій. Молитва та Божа сила рятують життя нашим воїнам. Не сумніваймося і вірмо, каже отець Андрій. Військова форма завжди в мене викликала повагу дуже велику, і я захотів просто бути там. Відчув у серці цей поклик, щоб до праці і капеланського служіння. І тому вже, хвала Богу, вже скоро 4-й рік я з ними. Закликаю всіх до посиленої молитви за наших військових, бо вони дійсно відчувають цей наш молитовний щит. Тому що було багато випадків, коли справді молитва і Божа сила рятували їхнє життя. Євгенія – мама маленького Михайлика, який народився через кілька місяців після того, як його батька-героя не стало. Михайло Нусер був навідником 105-го механізованого батальйону 63-ї бригади. 29 січня 2023 року, обороняючи Бахмут, Михайло загинув, а через 2,5 місяці, 14 квітня, народився його син. У пам'ять про чоловіка Євгенія допомагає дітям, які втратили батьків на війні. Ми з чоловіком познайомилися, коли мені було 14 років, йому 15. Це було перше кохання. У шлюбі прожили 14 років. Він не вибирав, куди він йде, там, чи в 128-му, чи ще кудись. Він просто прийшов у воєнкомат і каже, беріть мене туди, де я буду потрібен. Одразу їх відправили на зачистку вже в Бучу. Він мені казав, що він таке навіть у фільмах жахів не бачив, що там творилося. Потім після того одразу на Миколаїв, там більшу частину часу вони були, 6 місяців. Теж такі пекельні бої були. Мав і контузію там, і такі поранення, ці легенькі, осколочні. Потім вони взяли участь у визволенні Херсона. А потім один день дзвонить і мені каже, їх уже відправляють на Бахмут. Сергій Герасим'юк – підприємець з Мукачева, який допомагає ЗСУ своїми антидроновими рушницями. Його рушниці значно дешевші за іноземні аналоги. Чоловік налагодив виробництво просто в себе в кабінеті. На фронт відправив вже сотні антидронівських рушниць. Все виробництво від і до контролюю я, там такі роботи, як там пайка, щось таке, то там не потрібно знати весь процес, щоб виконувати якусь його частину. Пройшли всі етапи, там навчились на помилках, щось спалили, щось не так зробили. Плани набачити перемогу лише, а що ще? Олег Гудаш та Дмитро Білоус. Двоє друзів, які виготовляють титанові імпланти для захисників. Допомагають лікарням на всій території України, від нейроцентрів до прифронтових шпиталів. Будь-які імпланти для наших воїнів виробляють безкоштовно.
З Олегом ми познайомились раніше, але вирішили, так як він мав свою фірму, а я, відповідно, мов лікар і теж знаю цю специфіку, ми вирішили створити фірму, яка буде розробляти і виготовляти імпланти. Як лікар я можу сказати, що при операціях, відповідно, мені знайомі нюанси, як їх імплантують, відповідно до цього ми вже розробляємо свої якісь імпланти з своїм інструментом, які би полегшували в дальнішому операції. З першого дня війни відправляли в будь-які шпиталі, які тільки просили від нас допомогу без розбору. Зараз це вже, ну скажімо так, систематизувалося. В шпиталях при фронті це перша бойова травма, туди йде такий так називаємий апарат зовнішньої фіксації, це не лікування, це фіксація перелому для того, щоб врятувати кінцівку від ампутації. Їх туди йде однотипних, але сотнями в день. Якщо ми говоримо, наприклад, нейроцентр в Ужгороді, то це вже майже пластична операція, фінальне лікування, де ми робимо індивідуальний імплант під кожного військового і після цього людина щасливо собі їде додому, ну, в 99% випадків, да? В одному вертається на фронт, і таке теж буває. Максим Адаменко – мукачевець, який з перших днів війни робить усе можливе, аби наблизити перемогу. Він разом з волонтерами виготовляв грілки та перископи для захисників, а зараз проводить екскурсії за донати. Я гадаю, що всі чоловіки, які не на фронті, а в тилу, мають працювати для перемоги і робити те, що можуть і що не можуть. Ми з друзями, знайомими зібралися компанією, виробляли спочатку перископи з минулого року, тому що на них був попит, тому що хлопці питали за них, і ми їх фактично вигадали, склали, вдосконалювали і виробляли. Передавали хлопцям. Донати, кошти до нас поступали, ми їх витрачали на інші нагальні потреби, які нас запитували. Це були так, ми закупляли і грілки, і обігрівачі, і що лише там не було, і зарядні станції, і металошукачі, і підсилювачі антен для дронщиків, прожектори для ППО, маскувальні костюми шили тут Мукачево, ми купляли. Проводили ще аукціони. Митці, художники давали свої картини, витвори, і ми їх продавали щотижня, але, мабуть, люди втомилися, достаток зменшився, і кожного є кому донатити, кому кошти переправляти, тому ці аукціони просто згасли. Але, спробувавши як експеримент, як один, два, три рази, оця вечірня екскурсія за донати в замку Паланок, де абсолютно всі кошти передавалися військовим. Це набуло такої популярності, що ми просто не припиняли це. Ну і за 3 місяці, от, в кінці року, ми більше 160 тисяч зібрали на цих екскурсіях. Євген Губін – тренер з легкої атлетики, який з початку повномасштабного вторгнення змінив спортивну форму на військову і вступив до лав ЗСУ 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Після перемоги чоловік знову мріє повернутися до своїх вихованців. Зараз в Збройних силах України основний тягар по службі несуть звичайні люди – учителі, медики, менеджери, фермери, тренера, колеги мої також є на фронті. Тобто звичайні люди, які до початку широкомасштабного вторгнення ніколи в житті не воювали, і зараз тягар от основний лягає на них. Мукачівська лікарка Ліля Теличко, яка створила прапор з відбитками ніжок новонароджених дітей, які з'явилися на світ під час війни у 10 пологових будинках України. Вона показала його усьому світові, аби ще раз нагадати, що Україна була, є і буде. 10 пологових. Це було Мукачево, Ужгород, Харків, Дніпро, Одеса, Київ, Краматорськ, Франківськ, Тернопіль і Запоріжжя.
Я справді горжуся тими містами, які нам вдалося залучити. Тому що це є такі міста, про які, напевно, багато хто чув за межами України. We will live. Ми будемо жити, тому що ми заслуговуємо жити. Викладачка вокалу, керівниця хору та мама трьох дівчаток Інна Небесна, яка вже 20 років навчає дітей співу. Любов до дітей і мистецтва надихають її продовжувати вчителювати. Мене надихає любов до дітей, любов до мистецтва. Це дві складові, які просто як два крила мене несуть ці всі роки, і я просто не можу жити без своєї любимої роботи. Якби мені зараз запропонували роботу, яка оплачувана набагато більше, то я правду кажу, я би не поміняла на іншу роботу. Я дійсно дуже люблю свою роботу, дуже люблю своїх учнів, і я кожен день дякую за те, що я маю можливість працювати в такій сфері. Кожного свій фронт. Хтось там, ми тут для того, щоб виростити здорову націю, щоб виростити здорових діточок. І мистецтво – найкращий лікар для цього, як на мене. І твори мистецтва – найкращий лікар. Молода дівчина, яка стала прийомною мамою одразу трьох дітей. 29-річна мукачівка Олена Фурч стала мамою сестричок Аделінки, Софії і Діани. Раніше дівчатка виховувалися у дитячому будинку. Тепер у них є дім. Кожна людина, яка може взяти діток, яка має де їм жити, яка відчуває в собі потенціал, що вона може виховати діток, має це зробити. Мені так здається. Мукачівський залізничник Володимир Бонзоляк, який виготовляє металеві міні-скульптурки на підтримку ЗСУ. Він створює вироби у маленькій майстерні, яку облаштував на своєму подвір'ї і віддає їх на благодійні аукціони. Пробував робити скульптурки з каменю вирізати. Щось получалося, але одного разу я побачив справжні витвори, от такі по металу. Шукаю якісь ідеї. Пробую сам робити, щось не виходить, знову ж таки, підглядаю той самий YouTube. Отець Віктор Худяк, який вже понад 6 років є військовим капеланом Мукачівського прикордонного загону, є духовною опорою для наших воїнів на передовій. Цього року, 28 вересня, він отримав звання лейтенанта капеланської служби. Оця духовна опіка капелана є важливою. Особливо є важливим можливість там, будучи навіть в окопі, посповідатися, причаститися, просто щоб капелан з тобою помолився, щоб просто сказав: «З нами Бог і з нами перемога». Якщо з нами Бог, то хто потім нас стане? Молитва – це є наша розмова з Богом. Це те, що найкраще заспокоює, це те, що найбільше дає сили, і це те, що дозволяє мріяти. Василь – штурмовик 128-ї бригади, який уже 2 роки на війні та після реабілітації знову повертається на фронт. Як і більшість наших добровольців, не мав військового досвіду, але першого ж дня став у чергу, яку відправляли у зону бойових дій. Призвався, тому що я подивився, що дійсно, а хто буде захищати, розумієте, коли війна пішла така вже масштабна, то хтось має ж захищати країну. Знаєте, не дуже хотіли брати, да, не дуже, бо там було 2 черги, була одна тероборона була, а вона була, хто служив. Але так як тероборона туди брали без військових квитків, а в мене був військовий квиток, я не служив, та я проскочив тихенько так, в чергу, там, де люди вже служили, де атошники були, так я і проскочив туди. Періодично там, як вам сказати, в нас було таке, що ми на відновлення йшли, але то було дуже рідко, розумієте. Більшості, що ми стояли або на нульові позиції, або на передові позиції. Дякую їм людям, що в нас вірять. Я всіх вітаю діток, діток всіх людей з такими святами, що є можливість відзначати нас свята. Бажаю всього найкращого, здоров'я, перемоги, миру і всього найкращого.
2023 рік був ще одним роком війни і випробовувань. Однак це був також рік героїзму. Ми дізналися про людей, які стали прикладом доброти та самопожертви, які своїми справами робили цей рік особливим і дарували надію. Вони показали, що навіть у найтемніші часи завжди є світло.